Понад 2 мільйони 300 тисяч українців страждають захворюваннями легень. Значна частка з них має хронічний перебіг. Найефективнішим способом немедикаментозного лікування хвороб вважають спелеотерапію. Метод, де використовують мікроклімат карстових печер та шахтних виробіток. В селищі Солотвино на Тячівщині єдине місце в Україні, де соляні шахти містять чистий натрій-хлор. Його вміст у пласті солі до 97%. Тож не дивно, що тут функціонують дві алергологічні лікарні – обласного та державного значення. Носику пече, витягуємо. У нас бронхіальна астма, у нас бувають приступи, ми приїхали, це перший раз. Покамість, ну, у нас, вроді би, як краще йому дихати, ну, чим у нас вдома. Легше мені дихати, і я не кашляю, і не чихаю. Дуже тут подобається, нам легше. Уходять приступи. Це дуже хороша лікарня. Пацієнти різного віку з усіх куточків країни проходять спелеосеанси у ось таких камерах штучного мікроклімату, спеціально облаштованих в українській алергологічній лікарні. Спочатку розпилюється соль. 10 хвилин розпилюється сіль, напилюється іонами солі. Потім трошки ми залишаємо десь 3-4 хвилини, щоб сіль осіла. І коли осідається сіль, заходять хворі. Вони там сидять у нас 45 хвилин, дорослі. Маємо сеанс, дитячий сеанс, дітям до 5 років, 6 років ми скоротили на 30 хвилин. Мінімум 10, можна більше, хто переносить. Бронхіальна астма, алергічні риніти, бронхіти, захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів. На даний момент у нас більше дітей. До лікування підходять комплексно. Паралельно зі спелеотерапією, залежно від діагнозу, хворі відвідують фізкабінети. В кабінеті інгаляторії, де проводяться різні інгаляції, значить, проводяться бронхолітичними смісями, антибактеріальними препаратами, противовоспалительними препаратами, муколітичними препаратами. Більшість інгаляторів у нас ультразвукові. Продовжительність інгаляції 7-8 минут. Теплолечення, значить, проводиться методом парафіно-озокерів. Рідне лечення. Тут кабінет магнітотерапія і ультразвукової терапії. Люди тут приходять в основному з суглобами, які може з травмами рук, ніг. На магніт дуже багато людей, які є запальні процеси. Ультразвук теж так, для мигдалин, на суглоби, на наднирники. Ми в кабінеті лазеротерапії. Тут лікується взагалі в основному це хвороби вухогорлоноса, хронічні гайморити, гострі гайморити, алергічні риносинусопатії. Передує лікуванню підтвердження діагнозу пацієнтів лікарні, чим і займаються у спеціально обладнаних лабораторіях клініко-діагностичного відділення. Це мікроскопічний кабінет загальноклінічного лабораторного відділення. Тут проводиться мікроскопія сечі, мікроскопія лейкоформул загальних аналізів крові, підрахунок лейкоцитів, еритроцитів і визначення гемоглобіну крові. Ще є біохімічний відділ лабораторного відділення, де проводимо печінкові проби, ниркові проби, ревмопроби, ліпідограму, згортання крові, протромбіновий індекс. Також маємо електроліти, кальцій і калій. Ефективність лікування за допомогою спелеотерапії – до 90% у дітей, а у дорослих – 70-80%. Після тритижневого курсу ремісія триває не менше року. 220 хворих одночасно можуть лікуватися від захворювань дихальних шляхів. Проте ще 10 років тому пацієнтів відвозили до підземного відділення ось до таких палат, спеціально облаштованих у соляній шахті номер 9 на глибині 300 метрів. Підземне відділення відкрилося у нас, як і Українська алергологічна лікарня, з 1976 року. 19 січня перші хворі бувшого Радянського Союзу опускалися на глибину 300 метрів. Два сеанси опускалися хворі. Перший сеанс із обіда до вечері на протязі 5 годин, і другий сеанс після вечері до ранку на протязі 11 годин.
Спускалися хворі від з віку 6-7 років до 60. От, в одну зміну максимально опускали ми хворих 200 чоловік. Ще одне підземне відділення функціонувало на базі соляної шахти номер 8 обласної алергологічної лікарні. У 2010 році з рахуванням атмосферних катаклізм, неправильної технології використання підземних виробок, ми вимушені були призупинити діяльність підземного підділення української алергологічної лікарні. Зараз ми використовуємо тільки аналоги спілітерапії, тобто я вже попередньо наголосив камери штучного мікрокліміта, галоазорозольтерапії. Ось так воно виглядає зараз. Причому на території знаходитися небезпечно, адже під ногами затоплені шахти, які будь-якої хвилини можуть перетворитися на карстові провалля. Відновити шахту – дороге задоволення – 20-25 мільйонів євро, а будівництво нової обійдеться приблизно у 50. Є такий спа-центр, спа-спелеоцентр, який має на меті збудувати підземне відділення з розрахунку на 600 ліжок. Вони мають на теперішній момент майже всі дозвільні документи на то, відведений горний відвід. У них залишилося питання інвестора. Аби обговорити становлення та перспективи спелеотерапії в Україні, фахівці не тільки вітчизняні, а з країн сусідок – Румунії, Словаччини, Чехії, Польщі та Білорусії – зібралися у селищі Солотвино на науково-практичну конференцію. Захід присвятили 50-річчю спелеотерапії в Україні. Станом на сьогодні спелеотерапевтичним методикою лікування було проведено лікування більше як 150 тисяч хворих за цей період. В тому числі майже третина то були діти у віці від 6 років із дуже позитивними результатами. Фахівці наголошують, камери штучного мікроклімату відтворюють аерозольне середовище соляної шахти, але не мають нічого спільного з соляними кімнатами. Оскільки солотвинські шахти затоплені, постала необхідність розробки медичних технологій, які б імітували ефекти спелеотерапії на землі. Спелеотерапія – це завжди перебування в підземних умовах, і нічого на землі не має спелеотерапевтичного впливу і не може називатися спелеотерапією. Говорили на заході і про спелеотерапевтичний туризм, який активно розвивається на базі Солоних озер у Солотвині. Тому на сьогодні для України у пріоритеті відновлення або облаштування нового підземного відділення для фахового лікування хворих. Пропозицію щодо відродження класичного спелеотерапевтичного закладу в Солотвині озвучили учасники з Румунії. Така методика видобування та експлуатації використовується у румунських шахтах. Пропонуємо розробити квадратні камери під землею з опорними стояками посеред кімнати. Учасники ділилися досвідом, власними розробками та здобутками у галузі спелеотерапії. Однозначно дійшли висновку, що перспектива за медичними спелеостаціонарами, над розробкою та реалізацією яких і будуть працювати у Солотвині.